Колишній військовий Джейсон, який прибув зі Сполучених Штатів Америки до України, аби займатися волонтерською справою, розповідає слухачам про план тренінгу. Почали з ліквідації масивної кровотечі. Інструктор на собі показує, як застосовується турнікет. Спочатку верхні кінцівки, потім нижні. Далі учасникам роздають тренувальні турнікети, які вони накладають один одному. Тампонування ран. Джейсон показує, як правильно виявити перебиту вену в рані та бинтом, намотуючи його по черзі на пальці, зупинити кровотечу. Для цього використовуються макети, які після демонстрації інструктора передають учасникам. Не так, не те саме. Не так-то легко. Не так-то легко. Говорить, що треба тренувати. Що постійно хочеться палець опустити. Відпрацьовують протокол МАРЧ. В перекладі це означає масивна кровотеча, зупинка кровотечі, що загрожує життю, дихальні шляхи, забезпечення прохідності дихальних шляхів, дихання, закриття всіх відкритих ран грудної клітини, циркуляція, повний огляд пораненого, зупинка кровотеч, діагностика шоку, гіпотермія, запобігання переохолоджень. Ну дивіться, зараз такий скрутний час, це дуже важливі знання, це дуже цікаво. І я вважаю, що це мені дуже допоможе в житті. Також мій батько зараз знаходиться дуже в такій скрутій ситуації, він в гарячій точці. І він теж мені розказував про те, як треба робити це правильно. І я хочу на практиці це спробувати на собі. На собі Костянтин спробував і застосування назофарингеальної трубки. Інструктор Джейсон ділиться враженнями щодо роботи з українською аудиторією. Усі зазвичай зацікавлені. Ці тренування важливі не тільки для військових, але й для цивільного населення. Також вони можуть полегшити роботу медиків з надання допомоги. Тобто вони надають допомогу і медикам потім легше допомогти людині. Одним з ключових і найбільш актуальним наших напрямків є навчання тактичної медицини мирного населення міста Миколаєва та області. Уже більше 300 людей пройшли наше навчання і були забезпечені турнікетами. Навчання повністю проходять безкоштовно за кошти благодійного фонду. Хочу зазначити, що рівень освіченості населення є вкрай низьким. За статистикою, одна людина з 10 вміє користуватися турнікетом, і одна з 20 має його в собі в повсякденному житті. Тренінг в середньому триває 5 годин. Час варіюється в залежності від активності учасників. В кінці вся група отримала аптечки, в яких є турнікети, спеціальні ножиці, різних типів бинти, пластирі тощо. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.